21 листопада 1987 року в маленькому містечку Голланд в штаті Мічиган святкували гучне весілля. На заході було присутнє багато місцевих жителів, серед них Гейл та Рік Брінке. Вони самі нещодавно побрались, тож як ніхто раділи за молодят. Та свято добігало кінця. Музика стихла, гості почали розходитись. Гейл та Рік попрощались з усіма, і більше їх не бачили живими. Через два дні їхні тіла були знайдені на території нового будинку подружжя. 28-річний Рік Брінк сидів за кермом свого авто, припаркованого на під'їзній доріжці. Чоловіку поцілили двома кулями в ліву скроню, а 22-річна Гейл лежала на ліжку в спальні. В її голову вистрілили тричі. Хтось холоднокровно обірвав життя молодих людей. Це виглядало як страта. Довгі 25 років поліція не могла розкрити цю страшну та заплутану справу. Та одна маленька деталь тягла за собою іншу, доки клубок з жахливих та брудних таємниць не був розплутаний до кінця. За вікном вже прохолодна осінь, тому саме час зігріватися запашною кавою від 25 Coffee Roasters. Компанія постійно розвивається і додає щось нове в асортимент. Тепер обирати каву стало ще легше завдяки ось таким яскравим упаковкам. Колір пачки вказує на вид обсмажки. Рожевий – це фільтр, жовтий – еспресо, а блакитний підходить любителям кави з молоком. Також на сайті є конструктор, який підкаже варіанти кави за смаком. Натисніть у правому кутку на розділ «Підібрати каву» та пройдіть дуже коротке опитування. Нагадую, що насолоджуватися натуральною кавою від українського виробника тепер можна і в країнах Європи. Усі посилання я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. А за промокодом FEMIDA ви, як завжди, отримаєте 20% знижки на весь асортимент, крім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Знижка діє на постійній основі. А тепер до справи. Родина Ван Гарден була дуже великою. Вендел та Дороті мали аж 8 дітей. Гейл була середньою серед своїх братів та сестер. Вона народилася 24 квітня 65-го року в окрузі Отава, штат Мічиган. Там же і виросла. Утримувати таку велику родину дуже важко, особливо якщо ти не з багатих. Дороті та Вендел старались приділяти увагу дітям, наскільки це було можливо, але вони мали багато працювати. Тож, як це часто буває, опіка над молодшими братами та сестрами лягла на плечі старших. Вангардени були досить дружні та близькі, підтримували одне одного – та загалом були люблячою родиною. Найбільше Гейл тяглася до старшої сестри – Шеріл. Дівчата любили помріяти разом, і під час однієї з розмов Гейл зізналася, як сильно хоче скоріше подорослішати і почати піклуватися про себе сама. Вона хотіла заробляти власні гроші і витрачати на речі, які її кортіло мати. Дівчина завжди проявляла якості цілеспрямованої людини, яка дійсно робить те, про що говорить. Коли Гейл досягла мінімального віку, щоб її взяли на роботу, вона одразу ж влаштувалася працювати офіціанткою. Платили мало, але дівчина була такою чарівною та вічливою, що гості закладу не скупилися залишати їй хороші чайові. Це була перша вагома мрія, яку Гейл змогла здійснити вже у такому юному віці. Це надихало її на нові звершення. Завжди усміхнена та доброзичлива, вона заряджала людей навколо себе таким же позитивним настроєм. А ще вона була дуже привабливою, тому не дивно, що до Гейл вабило чоловіків різного віку. З одного боку, вона могла отримати гарні кошти за роботу, а з іншого – непрохану увагу, яка часто була недоречна і навіть небезпечна. Та добре, що дівчина мала братів, які могли захистити її в разі чого. Особливо старший на 2 роки брат Райан. Вже у 18 Гейл зустріла хлопця на ім'я Ларс. То були її перші серйозні стосунки, які розвивались так стрімко, що невдовзі пара оселилась разом. Переїзд став для Гейл шансом почати самостійне життя і відокремитись від великої родини. Та Ларс розглядав ці стосунки серйозніше і навіть думав зробити дівчині пропозицію. Гейл не збиралася за нього заміж. Він був не тим чоловіком, якого вона хотіла бачити поруч з собою до кінця життя. Її просто влаштовував той формат стосунків, який у них був. Так вони прожили 1 рік. Поки одного разу до кафе, в якому працювала дівчина, не зайшов Рік Брінк. Він був старшим за неї на 6 років і на той момент працював підрядником. Коли Гейл побачила його, то вперше відчула, що таке справжня хімія між людьми. І було помітно, що Рік зацікавився нею не менше, ніж вона ним.
Почуття було настільки сильне, що того ж дня, повернувшись додому після робочої зміни, дівчина сказала Ларсу, що їхні стосунки закінчені. Звісно, чоловік був ошелешений, неначе на нього раптово вилили відро холодної води. Він мріяв, що Гейл стане його дружиною, а вона так неочікувано порвала з ним. Можна лише уявити його почуття в той момент. Дівчина повернулась до батьків. Коли вона вперше привела до матері Ріка, чоловік зробив гучну заяву, що має намір одружитися з Гейл. Він зміг так само закохати у себе всю родину Ван Гарден, як і мрійливу дівчину. Однак Гейл ще треба було забрати свої речі з дому, в якому вони жили з колишнім. І коли вона прийшла до нього та почала пакувати сумки, Ларс підійшов до неї та штовхнув шухляду, коли рука дівчини була всередині. Гейл скрикнула та рефлекторно висмикнула руку, а він на додачу вдарив її по обличчю, залишивши величезний синець. Як тільки старший брат Райан дізнався про це, то одразу ж пішов до Ларса на розбірки. Він побив чоловіка і наказав більше ніколи не підходити до сестри. А сама дівчина вже повністю занурилась у нові стосунки. На відміну від Ларса, Рік мав ті якості, які Гейл вважала привабливими. Вона відчувала, що це саме її людина. Молоді люди мали багато спільного, були досить амбітні та вже будували сумісні плани, до яких би йшли разом. Наприклад, власний будинок, в якому вони будуть жити та ростити своїх дітей. І коли Рік зробив Гейл пропозицію вийти за нього, вона не роздумуючи погодилась. Пара поїхала відпочити на озеро Мічиган, де був розташований будинок родини Брінк, щоб познайомитися з його близькими. Там влаштували барбекю, купались, засмагали та навіть каталися на водних лижах. Загалом то були чудові та веселі канікули. Обоє не могли приховувати своїх почуттів на людях. Всі бачили, наскільки вони закохані та щасливі разом. Рік та Гейл побралися 25 квітня 86-го року. Це була доволі скромна церемонія з фінансової точки зору, та це не завадило провести просто чудовий день в колі найрідніших людей. Молодята були неймовірно щасливі. На свій медовий місяць пара вирушила в круїз. Вони відпочивали на пляжах та планували своє спільне майбутнє. Їм дуже хотілося мати власний будинок. Це була їхня найзаповітніша мрія. Та гроші на те, щоб самим придбати нерухомість, поки не вистачало. Повернувшись додому, молодята дізналися, що батько Ріка вже придивився для них будинок земельною ділянкою на 8 гектарів. Попередній власник заклав нерухомість та не зміг викупити її назад, тому цей будинок продавався за смішну ціну. Щоправда, нова оселя потребувала серйозного ремонту. Та це не було проблемою. Рік вже працював у відомій будівельній компанії, що виготовляла меблі, де він опанував теслярство. І взагалі, чоловік мав золоті руки та багато чого вмів робити сам. Гейл охоче допомагала коханому будувати їхнє спільне гніздечко. І вони навіть зафільмували цей процес. На той момент молода жінка вже звільнилася з кафе і працювала в офісі у фірмі, яка займалася продажем вживаних авто. Через півтора року пара вже жила у новенькому домі, де майже все було зроблено власноруч та з любов'ю. Вони тішилися, що наступною кімнатою, за яку вони візьмуться, стане дитяча. Та насудилась. 21 листопада 87-го року Ріка з дружиною запросили на весілля їхніх друзів. Вони чудово провели той день і ввечері пішли додому разом з іншими гостями. Проте наступного дня Рік не з'явився на роботі, чим дуже занепокоїв колег. Він був відповідальним працівником, тож не дозволив би собі прогуляти робочий день, тим паче без попередження. В домі родини Брінк ніхто не брав слухавку, тож начальник зв'язався з батьками Ріка. Але вони сказали, що також не може додзвонитись до сина весь день. Це був дійсно тривожний сигнал. Вони почали телефонувати на роботу його дружині. І те, що Гейл також не з'явилася у своєму офісі, змусило всіх дуже сильно занервувати. Батьки Ріка вирішили піти до будинку подружжя, щоб перевірити, чи все в порядку. Можливо, пара захворіла, чи влаштувала вихідний і проводить романтичні посиденьки вдвох. Це було вже 23 листопада 87-го року. Ще здалеку вони помітили машину Ріка, яка стояла на під'їзній доріжці, і це трохи збадьорило їх. Значить, чоловік має бути вдома. Та підійшовши до машини, батьки побачили свого сина у дивній позі всередині авто. Скрізь була кров та розбите скло. Рік з'їхав з сидіння колінами під кермо і лежав боком, головою на пасажирському сидінні. На його лівій скроні виднілись два кульових отвори. Пролунав несамовитий крик. Описати стан батьків чоловіка в той момент досить важко. Вони були розбиті і нажахані. Ніхто з присутніх не пішов глиб будинку, бо розуміли, що там можуть побачити ще одну страшну картину.
Крім того, цей дім став місцем злочину, який вони могли зіпсувати. Поліція прибула швидко. Слідчі пішли коридором, що вів до спальні подружжя. Там на ліжку обличчям догори лежала жінка. Одразу побачити її лице було неможливо, бо стрілець закрив його великою подушкою. Коли слідчі прибрали її, то констатували, що в обличчя Гейл Брінг вистрілили тричі. Сукня жінки лежала на підлозі. Її зняли та кинули. Згідно до першої версії подій, пара сильно посварилася через щось вагоме. У розпалі скандалу Рік забрав життя своєї дружини, а потім прийшов до тями, усвідомив, що накоїв та припинив власне існування у своїй машині. Така гіпотеза мала право на життя лише тому, що в домі не було ніяких слідів проникнення чи зламу. Нічого цінного не пропало. На столі в кухні лежали гаманці Ріка та Гейл з готівкою всередині. Там було щонайменше $400, тому версію про пограбування навіть не розглядали. Саме вбивство було доволі холоднокровне і особисте, про що свідчать аж 3 постріли у обличчя жінки. Наче хтось ненавидів Гейл і хотів помститись. Та коли криміналісти дослідили авто чоловіка, вони не виявили зброї. Отже, стріляв не він. Вікно машини з боку водія було привідчинене. Оскільки це був кінець листопада, було доволі прохолодно. Тож вікно могло бути опущеним через те, що чоловік спілкувався з кимось ззовні перед тим, як в нього випустили аж 2 кулі. Як пізніше з'ясується, стріляли зі зброї 22-го калібру. Судмедексперт, що проводив розтин тіла Ріка, сказав, що чоловік помер в ніч суботи на неділю. На ньому був той самий одяг, який чоловік носив у день весілля свого друга. Тож був сенс опитати гостей, що були присутні на святі, та найближче оточення пари. Вони обоє були товариські, харизматичні та комунікабельні люди, тому мали багато друзів та знайомих. Слідчі почали з сім'ї, щоб краще розуміти, на кого з оточення пари варто звернути більше уваги. Родина Гейл була така ж пригнічена та вбита горем, коли дізналася страшну новину. Найстарші брат та сестра жертви Шеріл та Райан говорили з поліцією першими. Їх питали, хто міг бажати зла Гейл та Ріку. І Райан припустив, що з тих, кого він знає особисто, це колишні його сестри – Ларс. Гейл розірвала з ним стосунки так раптово і некрасиво. Він розказав поліціянтам про той інцидент, коли Ларс підняв руку на його сестру. За словами Райана, Ларс все ще був закоханий в неї. Він не міг змиритися, що дівчина рухалась далі, знайшла собі іншого чоловіка та була щасливою в шлюбі. Він ревнував та заздрив. Поліціянти прийняли до уваги ці слова. Ларс дійсно мав мотив, оскільки вони з Гейл прожили разом цілий рік, і він вважав її своєю нареченою. Можна було припустити, що він досить болісно переживав розрив і не зміг відпустити дівчину так просто. Чоловік цілком міг помститись колишній, забравши те щасливе життя, яке вона побудувала з іншим. Зрада і ревнощі можуть підштовхнути людей на кроки, яких вони самі від себе не очікують. Райан сказав, що ввечері того дня, коли відбулось весілля, бачив Ларса в пральні. Вони обмінялись парою фраз, і той сказав, що збирається у бар «Каліпсус». Зі свідчень інших гостей на весіллі, багато хто з них пішов продовжити вечір у тому ж барі. Гейл та Рік також були там. Тож Ларс міг бачити їх разом напередодні вбивства. Це могло стати тригером для чоловіка піти на злочин. Також це пояснило, чому в домі не було жодних слідів зламу. Він був знайомим, тому Гейл могла впустити його в свій дім. Можливо, щось сталося у самому барі між парою та Ларсом, який все ще був одержимим колишньою. Або він прослідкував за ним до їхнього будинку вже після того, як Гейл з Ріком пішли. Востаннє їх бачили у закладі в проміжку між 10:30 та 11:30 вечора. Ларса викликали на допит. Чоловік сказав, що дійсно був у тому барі. Випивав з другом, але не бачив Гейл та Ріка там. Він стверджував, що поїхав додому. Та поліціянти вирішили перевірити його ще й на детекторі брехні. Чоловік успішно пройшов тестування. І коли перевіряли альбі, слова Ларса підтвердились. Його не було біля будинку жертв той вечір. Детектив, що вів цю справу, потім розповів свої враження від спілкування з Ларсом. Він сказав, що спираючись на свій досвід, він не вважає його здатним чинити такий тяжкий злочин, навіть не дивлячись на той неприємний епізод, коли чоловік вдарив Гейл. Голланд – це малесеньке містечко, де, як то кажуть, всі знають одне одного. Воно безпечне настільки, що люди спокійно можуть не замикати дверей або не перейматися за залишення без нагляду речі. Тому думка, що серед них ходить вбивця, шокувала та лякала. Громада намагалась допомогти слідству, наскільки могла.
До відділку надходили дзвінки від людей, які знали попереднього власника дому – чоловіка на ім'я Сід Кобі. Він втратив будинок, в якому проживав зі своєю дівчиною, через накопичені борги. Сід був членом банди байкерів і часто порушував закон. Якщо в маленькому містечку відбувалися якісь неприємності, ім'я Сіда Кобі фігурувало там. Люди побоювались його. Він завжди сидів на якихось речовинах і дбав про те, щоб мати репутацію поганця. Зловживання забороненими речовинами зробили Сіда параноїка. Йому вважались різні речі, і це переростало в манію. Та при чоловікові завжди була зброя, щоб він міг підтримувати свій авторитет або захиститись в разі чого. Чи могло бути так, що він дуже злився через те, що в його будинку тепер живуть інші люди, і захотів повернути його назад? Поліціянти знайшли Сіда і поговорили з ним. Той сказав, що теж був в барі «Каліпсо» в суботу ввечері і пішов звідти опівночі. Чоловіку також запропонували пройти поліграф, і він одразу ж погодився. Тестування показало, що він казав правду. У розмові з детективом Сід висунув свою версію подій. Сказав, що, можливо, жертвами мали стати він та його дівчина, а не це невинне подружжя. Банда з Детройту вже деякий час полювала на нього та його дівчину за його борги. В них були конфлікти, і їм навіть погрожували зброєю. Тож чоловік всерйоз вважав, що ті люди могли найняти когось, щоб виконати брудну роботу. Навряд вони знали, що Сід з дівчиною вже не живуть в тому будинку. Його слова мали сенс, враховуючи спосіб, у який родину позбавили життя. Це була страта. Досить типовий метод для справжнього кілера. Справа зайшла в глухий кут. На місці злочину не було жодного сліду, який би вказував на вбивцю. Відбитки пальців, які були знайдені, належали лише Ріку та Гейл. Поліція викреслила Ларса та Сіда зі списку підозрюваних, а вийти на слід банди, яка, вочевидь, постійно пересувалась, їм так і не вдалося. Навіть якщо хтось щось знав чи бачив, то боявся свідчити проти таких небезпечних людей. Копів збентежило ще одне вбивство, яке сталося по сусідству. Дівчина на ім'я Дебра була сусідкою подружжя. Її знайшли за власним будинком з перерізаним горлом. Дебра і Рік були не просто сусіди. Молоді люди навчались разом, спілкувались та знаходились в одній компанії. Тому слідчі припускали, що ці вбивства можуть бути якимось чином пов'язані між собою. Та й ця справа залишилась нерозкритою. Тому важко було визначити, чи був між ними якийсь зв'язок. 10 років тому в Голланді вже було нерозкрите вбивство дівчини. І тепер стало схоже на те, що в місті завівся серійник. Без мотиву було важко розкрити справу Ріка та Гейл. Родини Ван Гарден та Брінк довгі роки чекали на відповіді. У середині 90-х детектив, що займався цією справою, вийшов на пенсію, і вона залишилась лежати в архівах. У 2011-му справу доручають детективу Дейву Блейклі та Віну Срепер. Вони розглянули усі матеріали справи, приділяючи особливу увагу алібі та деталям. Щоб зачепитись бодай за щось, роздивлялись кожне фото з місць злочину. І таки було дещо, що здалося їм досить дивним. Ця деталь була на поверхні, однак попередні слідчі не надали їй особливого значення. Це подушка, яку поклали на обличчя Гейл. Якби стріляли через неї, щоб приглушити звук, то в ній також були б дірки від куль. Але ні, цей предмет взяли з дивану у вітальні, що видно по наволочці, принесли до спальні жінки та поклали на її обличчя посмертно. Вбивці було неприємно дивитись на неї такою. Такі почуття могли виникнути лише у людини з найближчого оточення, навіть у когось з сім'ї. Та комусь з сімей молодих було вигідно, щоб ті померли. Детективи почали перевіряти. Як з'ясувалось, у разі смерті Ріка його брат на ім'я Бад успадкує все, що той мав. Але Баду не було сенсу полювати на спадок. По-перше, він з братом був дуже близьким. Вони завжди добре ладнали і були у хороших стосунках. Ніщо не вказувало на конфлікти між чоловіками в минулому. По-друге, Бад мав престижну роботу, добре заробляв та міг дозволити собі безбідне життя. Дружина чоловіка підтвердила, що він був вдома у момент скоєння злочину. Детективи також перевіряли брата Гейл. Райан Ван Гарден теж мав алібі на час скоєння злочину. Він перебував разом зі своєю дівчиною Пем, яка згодом стала його дружиною. Жінка підтвердила це алібі ще у 87-му році. Детективи Репер та Блейклі поговорили з Шеріл, старшою сестрою Гейл. Та розповіла про доволі важке дитинство, яке вони всі мали, про всі складнощі багатодітної сім'ї і як їй доводилося приглядати за меншими братами та сестрами. Зараз Шеріл майже ні з ким не підтримує зв'язок.
Однак вона озвучила деякі неприємні риси характеру свого брата Райана, які викликали занепокоєння ще тоді. Сказала, що чоловік дуже владний і прагне контролювати все і всіх. За день до вбивства між Райаном та Гейл відбулася серйозна сварка. Родина Ван Гарден переживала скрутні часи. Тоді вже дорослий та самостійний Райан проживав у орендованому будинку. На території стояв трейлер, в якому жили всі інші члени родини – батьки та молодші брати з сестрами. Чоловік відчував великий тиск та дискомфорт від того, що досі не може відокремитись від своєї великої сім'ї, і піклування про них залишається на його плечах. А також власник будинку не був в захваті, що на його території проживає не тільки Райан, а ще й якісь люди. Орендодавець велів Райану вирішити цю проблему. Оскільки Гейл переїхала та жила з чоловіком у їхньому новому будинку, Райан вирішив попросити сестру забрати батьків до себе. Він подзвонив їй у п'ятницю ввечері та спитав, чи не проти вона, якщо родина припаркує свій трейлер на її території. Адже будинок, в якому Гейл та Рік жили, йшов в комплекті з ділянкою землі площею 8 гектарів. Але дівчина з чоловіком мала зовсім інші плани. Вона хотіла створити власну родину і завести своїх дітей. Її мрії відокремитись вже збулись, тож після телефонної суперечки вона остаточно відмовила брату і кинула слухавку. Коли справа була ще на початку розслідування, Шеріл не згадувала ці деталі, хоча вони досить вагомі. Як виявиться пізніше, декілька людей, які були близькі до жертв, замовчували те, що могло розкрити справу ще на ранньому етапі. В кожного з них були на те свої причини. Чому змовчала Шеріл, сказати важко. Можливо, хотіла захистити брата, адже, як відомо, в Райана було алібі, і жінка не стала зайвий раз озвучувати проблеми в їхній родині. Все-таки маленьке містечко. Це могло б зіпсувати репутацію всій родині, яка і так переживає горе. Або вона боялась Райана, тому що знала про його непростий характер. Та це було ще не все. Шеріл сказала, що вона була поруч з Райаном, коли батько прийшов та сказав, що Гейл мертва. Тоді Райан кинувся до будинку сестри. Але ніхто ж не сказав, що вона померла саме там. І це ще тоді насторожило Шеріл. Та вона нікому не сказала про свої підозри. Тоді детективи задумались, а чи правда у чоловіка було алібі? Це варто було перевірити знов. Згідно до слів самого Райана та його дружини Пем, у той вечір вони були в пральні. Але в них не вистачило дрібних грошей, щоб закінчити прання. Тому вони поїхали до подруги Пем і пробули там до 2 години ночі. Після чого поїхали додому. Нові детективи викликали дружину Райана на повторний допит. Пем прийшла разом з чоловіком. Вже знаючи про те, що Райан вміє контролювати людей, вони вирішили забрати Пем в іншу кімнату, щоб він не міг коригувати її відповіді. Там попрохали жінку повторити свою історію, яку вона розповідала 25 років тому. Коли людина каже правду, повторити все, як було, не так і важко. Але опинившись без підтримки чоловіка, жінка розгубилась і навіть здавалась наляканою. Пем наголошувала, що не може згадати. Пройшло багато часу, і вона не пам'ятає вже тих подій. Досвідчені детективи зчитали її поведінку і зрозуміли, що Пем бреше. Вони знайшли правильний підхід та слова, щоб переконати жінку бути відвертою. І Пем заговорила. Нервово загинаючи пальці, вона зізналась, що насправді не була з Райаном тієї ночі. Більше інформації жінка не захотіла надавати. Вона прохала відпустити її додому. Та детективи вже й так зрозуміли, що Пем відомі важливі факти. І рано чи пізно вони дізнаються всю правду. Райана покликали наступним. Дейв Блейклі взяв його на себе. Під час допиту Райан був спокійним та навіть байдужим. Повна протилежність своїй дружині. Він заперечував будь-яку причетність до вбивства своєї сестри. Коли його сповістили, що Пем зізналася в тому, що ніякого алібі нема, Райан очікувано сказав, що дружина щось наплутала. Вони були разом всю ніч, він прекрасно це пам'ятає. Чоловік сказав, що немає бажання далі розбиратись в тому, що сталося. І це було досить дивно. Адже коли хтось вбиває рідну тобі людину, ти маєш бути зацікавленим в тому, щоб злочинця спіймали та притягли до відповідальності. Ти зробиш все від себе залежне, аби допомогти слідству. Та Райану було байдуже. Більше того, коли чоловіка відпустили, він протягом наступних днів декілька разів телефонував слідчим та залишав дивні голосові повідомлення. Райан казав, що ненавидить їх, потім, що цінує їхню роботу. Звинувачував, що ті булили його та тисли психологічно на його дружину. Погрожували, аби вона лише сказала те, що ті хотіли чути. Називав детективів злом та наполягав, аби вони кинули цю справу.
Також звучала нецензурна лексика та образи на адресу детективів. Таких повідомлень було щонайменше 30. Цим він ще більше викликав підозри слідчих. Вони зрозуміли, що у Райна явно не всі вальти в колоді, та почали копати далі. Так вони дізналися, що у 1987 році Райн зустрічався не лише з Пем, але й з дівчиною на ім'я Кріс. Жінку розшукали та поговорили з нею про стосунки з Райном Вангартеном. Кріс сказала, що причиною їхнього розриву стало те, що вона не може мати дітей, яких чоловік дуже хотів. Через 2 дні після вбивства Райн прибіг до Кріс. Його стан був дуже дивним, що в принципі зрозуміло, адже він втратив сестру. Райн попросив дівчину побути з ним. Вони сіли в авто, і він возив її колами по місту, а потім вони зупинились біля парку. Сидячи на лавці під вуличним ліхтарем, Райн плакав і жалівся, яка він погана людина. Чоловік говорив це з таким почуттям провини та жалем. Кріс пригадала свої відчуття від тої розмови. Вона боялася, що ось зараз він зізнається, що це він вбив Гейл та Ріка. Він з таким розпачем винуватив себе в чомусь. Проте Райн зізнався зовсім в іншому. Чоловік сказав, що вступав з Гейл у статевий зв'язок проти її волі декілька разів. І почалось це все ще з раннього дитинства. Далі він витяг фотографію Гейл з кишені. Це фото було зроблено, коли вона з чоловіком та братом відпочивала на яхті. «Подивись, яка вона гаряча», – сказав Райн, показуючи крізь фото сестри. Він зізнався, що не міг стримувати свій потяг до неї, навіть у присутності Ріка. Брат роздягав її очима. І, звісно, Рік не міг не помітити ці постійні його витріщання. Про це ніхто не знав, крім самого Райна та Гейл. І правда ось-ось могла вийти назовні. Це могло послугувати мотивом, адже якщо Гейл розповість своєму чоловіку, Райн зганьбиться на все місто. Чоловіка покликали на ще один допит. Його прямо запитали, чи був у нього інтимний зв'язок із Гейл. Райн дуже не хотів відповідати. Напруження в кімнаті просто зашкалювало. Райн відчував, що його все більше притискають до стіни, тож діватись ніде. Він зізнався, що був. Назвав це іграми брата та сестри. Начебто в цьому не було нічого страшного. Але в розмові з Кріс це звучало більш ніж серйозно. І детективи нагадали йому про це. Райн пояснив, що це був просто експеримент, в якому ніхто, на його думку, не постраждав. Він знов заперечив, що причетний до вбивства подружжя. Детективам треба було знайти ще більше доказів, щоб висунути звинувачення в вбивстві, тож вони продовжили опитування найближчого кола чоловіка. Так слідчі вийшли на давнього друга Райна. Чоловік на ім'я Джим поділився власними спогадами про те, як дізнався, що Гейл та Рік вбиті. Був понеділок. Рано вранці він прийшов до Райна випити кави перед роботою. Джим застав товариша та його дружину Пем у сльозах. Він запитав, що сталося. І тоді Райн розповів йому, що сестра та її чоловік знайдені вбитими. Однак надзвичайно важлива деталь в тому, що він розповів це до того, як поліціянти знайшли тіла. Згідно до матеріалів справи, Ріка та Гейл виявили приблизно об 11 годині ранку того понеділка. Виходить, Пем знала все від самого початку. Детективи мали знову поговорити з жінкою, хотіла вона того чи ні. Вони сказали Пем, що правда все одно вийде назовні, і краще для неї ж самої буде співпрацювати з поліцією. Тоді жінка нарешті зізналася, що в ту саму ніч Райн прийшов додому та сказав їй, що вбив Гейл та Ріка. Ось як все було. Молоде подружжя весь день провело на весіллі друзів, потім продовжили вечір в барі. А коли повернулись додому, вони були втомлені. Це було приблизно о 23:30. Тоді на порозі і з'явився Райн. Він досі був розлючений після тої телефонної розмови. Вважав несправедливим, що Гейл живе, як хоче, а він має тягти на собі всю їхню родину. Заздрість та ревнощі осліпили його не тільки через це, а й тому, що Гейл тепер мала гідного чоловіка поруч з собою. Раніше Райн відчував владу над сестрою, а тепер її було кому захистити. Він боявся тої правди, яка може вийти назовні. Розмова переходила на крик, конфлікт загострювався. І в розпачі суперечки стало зрозуміло, що Гейл вже розповіла чоловіку про те, що брат робив з нею. Вона сказала Райну, що розмову закінчено і щоб забрався геть, а сама тим часом пішла в спальню готуватись до сну. По тому, як неохайно вона кинула свою сукню на підлогу та лягла на ліжко, було зрозуміло, наскільки жінка вже втомилась. Рік залишився з непроханим гостем сам на сам. Певно, Райн зробив вигляд, що готовий піти, і попросив підвести його.
Чоловік погодився, аби лише той не залишався з ними на ніч. Рік сів за кермо свого авто, і в цей момент Райан підійшов до дверцят з боку водія та поперхав його опустити вікно, наче хоче щось сказати. А потім вистрілив у Ріка. Він двічі поцілив чоловіку в голову, і одна куля розбила вікно в пасажирських дверях. Наявність пістолета говорить про те, що Райан цілеспрямовано прийшов забирати життя. Гейл спала так міцно, що навіть не почула пострілів на дворі. Райан зайшов до неї в спальню та випустив її голову 3 кулі. Після цього чоловік повернувся додому, де на нього чекала Пем, та сказав їй, що зробив. А потім волів йти з ним. Він привів дівчину в будинок своєї сестри, завів її в спальню та показав, що зробив з Гейл. А потім сказав, що тепер Пем вийде за нього заміж і мовчатиме про те, що знає, до кінця своїх днів. Або з нею станеться те саме, що і з Гейл. Райан ще раз поглянув на сестру. Важко сказати, що саме відчував тоді чоловік, але йому не хотілося бачити Гейл такою. Тож він пішов до вітальні, взяв подушку з дивану та накрив її голову. Пістолет чоловік сховав у сумку та викинув десь дорогою. Пем прожила з Райаном довгі 25 років, будучи скоріше заручницею, ніж дружиною. Їй довелось мовчати всі ці роки. Пем була на похоронах Ріка та Гейл, бачила, як страждають їхні рідні, та окрім співчуття, нічого не могла їм дати. У шлюбі з Райаном Пем народила йому аж 3 дітей. Та лише у 2011-му жінка знайшла в собі сміливість нарешті протистояти чоловіку. Через 1/4 століття винного притягли до відповідальності. Знаходячись під арештом, Райан відправив дружині майже 30 листів, в яких благав відмовитися від своїх свідчень та підтвердити його алібі. Натомість жінка мала сказати, що слідчі погрожували їй, і вона зробила ці заяви під тиском. Однак Пем не відмовилась від своїх заяв. Вона свідчила проти нього на суді і розповіла правдиву історію. Райан не втримався та почав кричати на неї прямо під час засідання, називаючи дружину жінкою з чорним серцем. За таку поведінку підсудного вивели з зали суду. Він кожного разу влаштовував сцени, плакав та жестикулював, звинувачуючи свідків у брехні. Чекаючи на чергове засідання, Райан Ван Гарден потоваришував з іншим в'язнем. Він розповів йому, що дійсно вбив свою сестру та її чоловіка. Розказував все з неприхованою пихою, наче вихвалявся. Сказав, що Гейл вирішила, що вона краща за всіх зі своєї родини. А також додав, що якби знав, що старша сестра Шеріл виявиться такою язикатою, зробив би з нею так само вже давно. 28 березня 2014 року суддя виніс свій вирок. Райан Ван Гарден був засуджений до 2 довічних термінів, без права умовно-дострокового звільнення. Райан перебивав суддю навіть у цей момент та продовжував доводити, що він невинна людина. Він 3 рази намагався оскаржити свій вирок, і всі 3 рази були відхилені. Нарешті родичі обох загиблих отримали відповіді. Вони дали інтерв'ю після засідання, в якому зізнались, що тепер мають розуміння, що сталося, і справедливість була встановлена, нехай і так пізно. Єдина родичка, яка була незадоволена, це мати Райана. Вона ж мати Гейл. Жінка не могла повірити тому, що її син міг зробити таке з сестрою, і вважала його несправедливо засудженим.